Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання під номером 1. Перевіряємо свої досягнення. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Відшукай помпон, який відірвався від шарфа. Що нам тут потрібно робити? Треба, я так гадаю, порахувати ось ці вирази, знайти їх значення, і тоді ми зрозуміємо, який помпон відірвався від цього шарфика. Ну, давай дивитися. Так, почнемо з першого. 6 додати 3. Якщо знаємо склад числа, то розуміємо, що це буде 9. Якщо не знаємо склад числа 9, то 3, трійку розкладаємо на 2 і 1. 6 додати 2 – це 8, і додати ще 1 – 9. Так, є. Далі дивимось. 5 додати 4. Знову таки, 4 можна розкласти на 2 і 2 і додати по черзі до п'ятірки. Буде 9. Або ми знаємо, що 5 та 4 – це склад числа 9. Тобто також буде 9. Далі 2 додати 7. Якщо знову не пам'ятаємо, що тут за склад числа 2 та 7, що то таке, так? Можна завдяки переставному закону додавання до 7 додати 2. Додати по одиничці. 7 додати 1 – 8, і додати ще 1 – 9. Тобто знову буде 9. Бачимо, що вже 3 вирази ми обчислили, і тут крізь відповідь 9. Ну, давайте усно перевіримо, чи далі так само. 8 додати 1 – ну, розуміємо, що це буде 9. 3 додати 6. У нас є 6 додати 3, а це навпаки. Знаємо, що від перестановки доданків сума наша не зміниться. Так? Ми знаємо переставний закон додавання, що ми можемо міняти місцями доданки, а сума залишиться та сама. 4 додати 5. 4 додати 5, ми вже рахували, 5 додати 4. Знову таки поміняли місцями, від цього сума не зміниться, вона все одно буде 9. Тому розуміємо, що відірвавшися помпон – це ось такий рожевенький з числом 9. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.